Бажаю здоров'я. У нас знову розпаковка посилок від друзів каналу Мотолайф. Та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. То почнемо ми з такої великої та коштовної посилки. Це ми купили на гроші, що ви нам донатите. Не відкривав збір, бо гроші були. Це 12 планшетів. 12 планшетів отаких. І до них ще футлярчики такі ідуть захисні. Ось що ви бачили, ось це що ми купили, 92 тисячі гривень. Це ми витратили на 12 планшетів. Справа в тому, що саме нашій артилерії, нашим дивізіоні потрібні ці планшети. Для чого не скажу, але хочу сказати, що дуже якась боляча штука приїжджає до нас і потрібні саме планшети для її наведення. То ще не буду про це розповідати, але дякую, що ви долучаєтесь до зборів, що ми можемо так швидко все купувати. Дякую сім'ї Кадетових, місто Жовті Води. Ось вони нам завжди присилали розпалювачі, в цей раз прислали розпалювачі для буржуйок. Вони дуже швидко допомагають розпалити усі дрова і все оце якраз потрібно хлопцям. То Кадетові дякую за допомогу. Бьорн Рольф Бодін, Норвегія, знову прислав нам дуже коштовну посилку. Бьорн постійно нам допомагає, з Норвегії висилає посилки. Вони до Дніпра йдуть, і хлопці там потім мені пересилають сюди вже в район бойових дій. І Бьорн, крім посилок, ще нам донатить гроші. Це дуже допомагає. У мене слів немає, яку гарну справу він робить. Бо саме зараз, що він нам прислав? Він прислав отакі монокуляри тепловізиційні. Ось один, другий. Я навіть покажу, що це за монокуляр. Ось ми його розпаковуємо. І ось отакий монокуляр. Він тепловізиційний, і це хлопцям зараз дуже потрібно, бо вже світовий день маленький, і потрібно постійно пильнувати у наряді, дивитись, чи йде ворог, чи не йде, і дивитись у поле. Постійно цей монокуляр хлопці будуть дивитись та спостерігати ворога. Так, це у нас 3 таких монокуляра. І саме таке, я вважаю, це саме коштовний приціл. За весь час, коли нам хто передавав, то Бьорн передав нам друге, але це ще крутіше. Боже. Він з тепловізором. Зараз я покажу, що це за така штукенція. Бачите? Ось такий приціл. Я дуже впевнений, що саме цим прицілом буде знешкоджено дуже багато ворога, бо він дуже якісний, зум тут гарний, ще й тепловізиційний, то тут снайпером може стати хто завгодно. Я буду дивитись, буду саме ці прилади передавати у піхоти в різні підрозділи, то ви ще подивитесь, кому це я все передав. Так, далі у нас ще тут завжди Бьорн нам накидує корисних речей. Це у нас вогнетривкі рукавиці, перчатки такі. Це для наших артилерістів, щоб діставати гільзи. Вони після пострілу випадають, вони гарячі, то ці перчатки дуже потрібні. Бьорн вже нам присилав, то хлопці дуже задоволені і кажуть, давайте ще, бо це дуже гарна річ. Так, тут ще у нас це у нас такі закльопки ставити. Це щось будемо робити. І
у нас тут отакий тент. Тент. Вже нам присилали такі тенти. Ми саме на позиціях вкриваємо БК, боєприпаси. Їм від дощу воно все рятує. І що у нас тут ще? Кріплення для прицілу. Ну і солоденьке дуже супер. То Бьорн, дуже дякую, що саме Норвегія допомагає Україні, допомагає нашій піхоті, нашій артилерії. І тільки такими вчинками ми показуємо, що весь світ проти російської агресії і обов'язково тільки разом ми їх переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! Дякую, Бьорн! Павел Галкін та Анастасія Суворова, місто Київ, передали хлопцям отаку посилку. Це, хочу сказати, Анастасія і компанія самі виготовляють їжу, яка швидко приготовлюється. Це компанія Біта страви переможців. Я посилання залишу на них. От безкоштовно нам прислали тут дуже багато. Тут і супи, тут, до речі, вони писали, що вони прислали. Тут курячий суп з чим-то. 20 пакетиків, 100 порцій, борщ 105 порцій, харчо 50 порцій. То це я розподілю між піхотою та артилеристами. Дуже дякую, Біта, страви переможців. Разом до перемоги. Ну і по часу ми не завлікаємо, бо це війна і потрібно швидко хлопцям все доставляти. То Жекі я приїхав і передаю саме від Бьорна Норвегії. Це приціл тепловізаційний та монокуляр тепловізаційний. До нього йде приціл та ще дуже багато їжі від бета-страва переможців. То це ми Жекі передаємо. І що ти нам ще скажеш? Декілька слів подяки Бьорну за дуже коштовні та ефективні речі. Це вже другий дуже серйозний приціл від нього. Перший стоїть на, як ви вже бачили на відео, на дашці. Цей, зараз проводимо аналіз роботи, ефективності роботи цього пристрою. І якщо ефективність буде доведена, то другий приціл піде до містера Браунінга і буде подвійна робота. Тому, Бьорн, ще раз дякуємо за ці дуже ефективні речі. А ми продовжуємо нашу розпаковку. Наш учебный центр благодарит Андрея Ютуба за предоставленный Starlink. Слава Україні! Героям слава! Тут отримав дуже багато посилок від різних людей, зараз буду швидко все показувати. Олександр прислав, це компанія Trident з Нідерландів. Нам прислали ретранслятори, це дуже коштовно, маленькі коробочки, але дуже цінні. Зараз я покажу, як вони виглядають. Це плати, там є у нас антени. Це ретранслятори для наших дронів Камікадзе, бо ми досі готуємось їми працювати. Оказується, не так все просто. Треба ще багато чого для того, щоб влучно бити по ворогу. То ретранслятори саме для того, щоб дальність польоту дронів була далі. То Trident, Нідерланди, дякую за допомогу. Далі у нас посилка від Пилипенко, місто Дніпро. Він прислав такі ніщички для, хочу сказати, для вас, друзі. Це ось такий браслетик з капсулів та отакі брелочки. Він сам, до речі, все робить. Тут, бачите, тут навіть 93 ось написано. То сам все робить і передав для того, щоб ми розігрували якісь конкурси або задонати, та будемо відправляти саме отакі призи. То дякую за допомогу. І далі ми продовжуємо нашу розпаковку. Це у нас посилка від Галкін Павло. Це
СМТ високий. Отака у нас посилка. Тут багато всякого. Тут у нас кава, серветки. І головніше, що він казав, я передаю вам павербанки. Ось такі павербанки тут. Тут ще шоколад, консерви, ліки, ще серветки. Ось. То Павло, дякую за посилку. Все це будемо передавати бійцям. Далі у нас, як завжди, у нас Рашевський Андрій, село Ходосівка, у нас мед. У нас Андрій постійно нас снабжає медом, то мед та пилок, який допомагає хлопцям не хворіти і підвищувати імунітет. То дуже багато меда та цього пилка. Ходосівка завжди нам дає мед, то дякуємо. Далі у нас Кадетов Олександр, місто Жовті Води, нам прислав отакі газові балони. Це для розпалювання та для пічок мобільних. Це газ. Олександр з міста Жовті Води постійно нам присилає різні посилки саме для того, щоб зігріватись. І це у нас газ для пічок та для розпалювання. І така у нас велика посилка, це 2 коробки. Це у нас від Лозенка Данил, місто Дніпро. Це особистий запит від Жеки Ворота для піхоти. То я не розпаковую, можете бачити, тут у нас 4 газові пічки, такі мобільні. Але Жека казав, що вони там дуже мерзнуть, і оці маленькі балончики, які вставляються в цю пічку, вони намало вистачає десь на пару годин, то потрібно її було модернізувати для того, щоб вона довго опалювала саме бліндажі. То до цих 4 пічок ще передали нам ось таку коробку, це газові балони. По-перше, це... Навіть не по-перше, ось малюнок. Ось, слава ЗСУ від Іллі Лозенка. Ілля це син, і постійно, коли присилають нам посилки, я думаю, вже ви бачили малюнки від Іллі, він нам присилає, і ми у себе на стінці в розпалагі їх чіпляємо. Ці малюнки, вони нікуди не діваються. То Ілля, дякую за малюнок. Данил нам передає ось такі перехідники всі для балонів. Це раз. Це ось такі, бачите, пічки такі. Але будуть використовувати саме отакі балони, їх заправлять та будуть за допомогою цих трубок з'єднувати з пічками та будуть опалювати бліндажі. То Данил, дякую за допомогу. Дніпро, рядом Дніпро за перемогу. Наумчук Олег, місто Київ, прислав нам стільки посилок, буду зараз швиденько ще показувати. По-перше, це 2 коробки, це в нас свічки окопні та розпалювачі такі з парафіну. Це піде на батареї та піхоті ще тут буде вистачати. Далі у нас перша посилка. Це у нас коробка з ліками. Це вітамін С. Що у нас тут ще? Ібупрофен. Ось такі ліки у нас. Далі у нас тут продукти. Це у нас шоколад, цукерки, соуси. Це у нас бульйон, різні печиво. Ну, тобто це у нас те, що їсти. Далі, знову нам присилали воду. Воду можна не присилати, у нас вже води вистачає, просто воно важке, я думаю, що воно таке важке, тут тільки води, 12 упаковок. Так, вода, і це у нас піджопники такі, піде піхоті, віддам, вони сидять на землі зазвичай. Далі, ось, давайте з цієї посилки ще.
Так, у нас тут. Так, тут у нас печиво. Печиво це сісне. Знову печиво. Ой. Так, і тут те, що потрібно, це у нас стільки, які нагріваються на 8 годин, показує. Це річ така потрібна завжди. Також ну, ось прислав отакі котілки. Ну, це на кострі може щось готувати чи їжу переносити. Ну, піде все у діло. Так, от бачите, скільки у нас от знайшов. Це все у нас обігрівачі хімічні такі. Ось. Обігрівачів, хочу сказати, мало не буде, бо попереду зима, холодно. Це зараз сонечко вийшло, так? Так, і найголовне, Олег нам прислав ось таку станцію. 220, дуже потужна, з USB виходами. Це для зарядки усього. Він, я так розумію, він нам прислав 2 штуки, бо був запрос, нам на 2 батареї потрібні були 2 такі зарядні станції. То їх називаю вбивці Екофло, і не даремно, бо вони дуже потужні. І якщо там хтось хоче такі собі купити, вже багато питають, я посилання залишу в описі під відео, ви самі там зв'язуєтесь і замовляйте. І ще одна у нас посилка від Олега. Дуже коштовна ця всі посилки. Це у нас DJI Mavic 3. Ось бачите, все нове, все воно тут є. Це для нашої аеророзвідки, для коригування наведення нашої артилерії. Їх потрібно дуже багато, то якщо ще хто може їх нам передавати, то передавайте, бо втрат по мавікам дуже багато і вони потрібні постійно. Далі у нас, так, це таке у нас, так, це у нас зефір. Їди нам передавали, так, це зарядки і ще одна у нас станція, ось ще одна. Ось бачите, як у нас тепер ми укомплектовані, я ж запихався, стільки всього багато і корисного. Хочу сказати дякую Наумчук Олег за допомогу нашому дивізіоні та 1-му стрілецькому батальйоні. Хочу подякувати усім, хто допомагає саме нам, бо тільки разом ми переможемо цього ворога. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.